Стан будівлі просвітницького центру невдовзі перевірять. Пам'ятник на центральній площі більше не має напису «На віки разом з російським народом». Встановили головну новорічну ялинку Переяслава. Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому випуску новин. З вами я, Оксана Симоненко, журналістка-інформатора. Ситуація з коронавірусом на Переяславщині стабілізувалася. Хворих не стає більше, однак суттєво не зменшується їхня кількість. Станом на 8 грудня у лікарні Переяслава перебували 76 пацієнтів з підтвердженим COVID-19. Це не три менше, ніж тиждень тому. Смертність залишається високою. За останні 7 днів у нашій лікарні від коронавірусу померли 9 людей. З 9 грудня в Україні розширили перелік професій, для яких вакцинація від коронавірусу є обов'язковою. До нього увійшли співробітники підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління центральних органів виконавчої влади, таких, що надають соціальні послуги, закладів соціального захисту дітей, реабілітаційних закладів, а також підприємств, включених до переліку об'єктів державної власності, що мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. До них входять, зокрема, «Укрпошта», «Укрзалізниця» та інші. А Київ тим часом вийшов із червоної карантинної зони. Із 7 грудня в столиці діють обмеження для жовтого рівня епідемної безпеки. При цьому вони суттєво не відрізняються для невакцинованих громадян. Адже вони, як і раніше, не можуть відвідувати громадські зібрання, заклади культури, харчування тощо. Коли Переяслав та вся Київська область повернеться до жовтої зони, поки що невідомо. Таке рішення мають приймати на засіданні Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Уже провели 3 засідання комісії щодо визначення місця для пам'ятника Михайлові Сікорському. Під час попередніх 2 обрали 2 пріоритетні варіанти. На вулиці Шевченка 8-10 між музеєм Трипільської культури та музеєм заповіту, та на вулиці Шевченка 3 на території просвітницького центру «Народний музей». У другому випадку, за словами ініціатора цього варіанту, гендиректора НІЕС Переяслав Олексія Лукашевича, необхідно демонтувати приміщення центру. Зрозуміло, що це набуло резонансу в громаді, тож члени комітету досі не можуть визначитися. Останнє обговорення 8 грудня тривало майже 2 години. На засіданні, окрім членів комітету, були присутні міський голова В'ячеслав Саулко, деякі депутати міськради, представник громадської ради, активісти. Кожен висловлював свою позицію. У більшості вона зводилася до того, що просвітницький центр чіпати не можна, допоки для його засновника Миколи Богатиря не знайдуть або не побудують кращого приміщення. При цьому сам Богатир зазначив, що жодна з будівель, які йому запропонували, не підходить для інформаційно-просвітницького центру. Зрештою, дійшли до того, що необхідно провести перевірку технічного стану будівлі центру. Якщо вона у належному стані, зрозуміло, що демонтувати її не будуть. У разі, якщо аварійна, В'ячеслав Саулко пообіцяв посприяти будівництву нового сучасного приміщення. Однак трішки меншого на цьому ж місці або неподалік. Із риторики членів комітету стає зрозуміло, що вони все-таки надають перевагу розміщенню монумента на Шевченка 3. Однак без знесення просвітницького центру. Аргументують це тим, що Михайло Сікорський має дивитися на своє дітище – музей заповіту. Однак остаточне рішення повинні прийняти наступного разу. Перший заступник міського голови та голова комітету Анатолій Фесенко зазначив, що на пам'ятник вже зібрали 140 тисяч гривень благодійних внесків. Загалом необхідно близько 2 мільйонів. Ви також можете долучитися до збору коштів. Реквізити на ваших екранах. З монументу Воз'єднання на центральній площі прибрали напис «Навіки разом, навіки з російським народом». Хто це зробив, невідомо. Перший заступник міського голови Анатолій Фесенко розповів нам, що жодних розпоряджень про зняття напису від міськради не було. Зазначимо, що пам'ятник цього року став однією з найобговорюваніших тем у нашому місті. Чимало людей вважають неприпустимим розміщення монументу з таким ідеологічним наповненням у Переяславі. Інші говорять, що безальтернативно його прибирати не варто. Чимось слід замінити. 18 листопада на сесії міськради депутати вирішили, що
що після того, як Переяславська громада вийде з червоного рівня епідемнебезпеки, проведуть громадські слухання щодо доцільності вилучення пам'ятника з держреєстру. При цьому про напис на ньому в проєкті рішення не йшлося, хоча депутати ще раніше пропонували зняти хоча б його. А зовсім поруч із пам'ятником вже стоїть новорічна ялинка. Ще не прикрашена, але вже вражаюча. Її встановили 3 грудня по обіді. Другий рік поспіль в Переяславі спилюють ціле дерево, а не формують його з маленьких живих ялиночок на каркасі. Спиляли ялинку на подвір'ї дитсадка «Берізка». Вирішили це ще 16 листопада на засіданні виконкому міської ради. Як тоді зазначив перший заступник міського голови Анатолій Фесенко, це дерево вже досягло свого віку, дуже масивне і розміщується поряд із будівлею, тому становить загрозу. Саме тому його використали в якості новорічного атрибуту. 6 грудня після опівночі сталася пожежа в приватному будинку в селі Пристроми Студенківської громади. Загорілася стеля. Ліквідували задимлення приблизно за годину. Причини та завдані збитки встановлюють, ніхто не постраждав. Зазначимо, що в осінньо-зимовий період пожежі дуже часто виникають через неправильну експлуатацію електроприладів та приладів опалення або їхню несправність. Начальник відділу організації профілактичної роботи районного сектору головного управління ДСНС Сергій Лисенко наголошує на тому, що будь-яке порушення в експлуатації приладів може призвести до жахливих наслідків. Настанням осінньо-зимового пожежонебезпечного періоду значною мірою збільшується вірогідність виникнення пожеж від приладів опалення. Це мається на увазі як і пічне опалення, так і за допомогою обігріву електрообігрівальними приладами. На сьогоднішній день ми маємо вже поодинокі випадки, але, слава Богу, без загибелі людей. Тому хотілося б звернутися до мешканців і міста, і сільських населених пунктів з тим, щоб передивитися, переглянути всі свої прилади опалення, нагадати оточуючим дітям, батькам, ну і врешті-решт самим собі, що безпека залежить тільки від нас самих, не допускати будь-яких порушень в експлуатації цих приладів, тому що, наприклад, недавно був такий випадок, коли чоловік, розтоплюючи свою грубку, чи не мав можливості, чи можливо, не захотів в топку, значить, заложив просто дошки, які не порізав відповідного розміру. Тобто вони виступали за межі топочних дверцят. Розпалив, залишив, пішов в магазин, поки прийшов, будинку практично не залишилося. Це тільки такий один приклад. Також можуть використовуватись і пошкоджені електрообігрівальні прилади. Зокрема, зараз дуже багато неякісних виробників, мається на увазі китайське виробництво і тому подібне, коли самі електропровода не витримують напруги, перенапруги, і відбувається таке загорання. В Україні вводять у дію закон про обмеження обігу пластикових пакетів. З 10 грудня почне діяти так званий перший етап. У магазинах, супермаркетах, аптеках, закладах харчування та сфері надання послуг заборонять безоплатне розповсюдження пластикових пакетів. Що про це думають переяславські підприємці? Так, пересічний громадянин, так, я ставлюсь позитивно дуже. Але як підприємцю треба більше часу для переходу. Наприклад, у нас фірмові пакетики, цукерня є, вони замовлені в великих кількостях, тому що заводи маленькі кількості не виготовляють. Їх потрібно час, щоб продати залишки. Хоча вже заводи вже пропонували нам екологічно чисті, але вони занадто дорогі, звичайно. Я вважаю, що це добре, особисто ми користуємося паперовими пакетиками, а такі фірми, як Nike, Adidas, вони давно вже перейшли на екологічну продукцію. Тому паперові пакетики – це дуже добре, і ми це підтримуємо. Крім підприємців, нас зацікавила думка пересічних містян. Чи згодні вони із законом? Дізнавайтеся далі. Я просто реально зараз не розумію, як це буде відбуватися. Ну, от я прийшла в магазин, хочу купити цукру, там, м'ясо мені будуть важити, да, ваговий товар. Яким чином? Я за кожний кульочок маю фрукти ложити, я за кожний пакетик маю платити 2,50 чи 2? Ну, уявіть, на сьогоднішній день, скільки пакетиків потрібно придбати, ви, ну, тоді на даному етапі, для того, щоб
от взяти товар. Я ставлюсь до цього добре, але якби щоб вони були неплатно через те, що ну, в людей і так коштів не дуже багато на даний момент. А те, що їх заборонити, то я думаю, взагалі-то треба через те, що вони, наскільки я знаю, вони погано розкладаються, забруднюють наше середовище, нашу територію. От, наприклад, як раніше були ці пакети бумажняні, то бумага ж вона швидше набагато розкладається, ніж пакети. Але якби воно це було безплатно. Нічого, переживемо. Дійсно, це проблема, і де їх дівати, як вони будуть розтворятися, це буде дуже довго, тому це правильно. Але нехай в магазинах нам дадуть щось таке, якусь альтернативу. Хай паперові дадуть, хай любі. 3 грудня у Переяславі відзначили Міжнародний день людей з інвалідністю. Клієнти та працівники Центру надання соціальних послуг та соціальної інтеграції влаштували концерт і провели виставку-ярмарок. Ви сьогодні побачите просто роботу спеціалістів, які працюють з людьми з інвалідністю, щоб розкрити їхні можливості і якнайбільше інтегрувати суспільство. Тому що Україна підписала конвенцію ООН про права людей з інвалідністю. Ми повинні це виконувати, ми повинні робити все, щоб люди ці мали доступність, комфортність і відчували себе повноцінними громадянами нашої держави. Як Центр надання соціальних послуг та соціальної інтеграції, заклад почав працювати з 1999 року. Він включає в себе декілька відділень. Наразі там перебуває 123 дорослих, а на дому обслуговує 315 осіб з обмеженими можливостями. На концерті до Дня людей з інвалідністю можна було побачити не тільки таланти клієнтів закладу, а ще результат роботи спеціалістів, які там працюють. Були і вокальні, і танцювальні, і гумористичні номери. З веселою піснею виступили навіть волонтери з Німеччини, котрі прибули в Переяслав ще у вересні. Прийшли подивитися концерт і представники міської ради. У програму також війшло нагородження 30 клієнтів Центру надання соціальних послуг та соціальної інтеграції грамотами та солодкими подарунками. Їх вручила директорка закладу Раїса Голованова. Якщо ви вже поринули в передноворічну атмосферу, заздримо вам. Адже у нас роботи ще вдосталь. Кінець року точно буде насиченим на події. А ми про все розповімо найоперативніше. Залишайтесь з інформатором. До нових зустрічей! Можна? Ні, це не... Ми що, будемо перезаписувати? Реабілітацію. Подожди, це ж взагалі друге речення. Якось странно звучить. Чи нормально, чи ні? Який ужас!